А вже готова продемонструвати свій талант учасниця під номером 2 Анастасія Пахомова. Намалюю тобі зорю.
конкурс талантів завершено. Кожна з дівчат проявила себе як талановита особистість. І тепер ми можемо розпустити на нашому вінку блакитні і сині стрічки, символи неба та води, що нагадують силу та здоров'я, які так необхідні, щоб розвивати та удосконалювати свої таланти. На початку конкурсу ви казали, що саме ви обираєте міс глядацьких симпатій. І тепер, коли всі конкурсні випробування завершені, ви повинні зробити свій вибір. Пишіть на бланці номер учасниці, яка вам сподобалась, та кладіть у кошик, який дівчата будуть проносити повз вас. Кожний голос буде врахований. А поки ще раз нагадаємо вам, під якими номерами виступали наші конкурсантки. Учасниця номер 1 – Вітюк Вікторія Юріївна, студентка факультету КІУ. Учасниця номер 2 – Пахомова Анастасія Олександрівна, студентка факультету інфокомунікації. Учасниця номер 3 – Костенко Еліна Андріївна, студентка факультету ДТЗІ. Учасниця під номером 4 – Стахевич Анна Віталіївна, студентка факультету КН. Учасниця номер 5 – Самсонова Світлана Юріївна, студентка факультету АКТ. Учасниця номер 6 – Фещук Ольга Павлівна, студентка факультету ІТМ. Учасниця номер 7 – Медведєва Марія Павлівна, студентка факультету ЛБІ. А тепер, коли всі голоси зібрані і залишилось лише їх підрахувати, ми хочемо ще раз нагадати наших партнерів нашого конкурсу. Арт-клуб «Корова» з нами завжди цікаво. Антикафе 7/9. Місце, де хочеться. Неробіца. Піца на чорному тісті у Харкові. Єжевичка. Це натуральні солодощі ручної роботи. Смачно, корисно, здорово. Флайфіш. Служба доставки суші. Флайфіш – це не розкіш, це необхідність. Квест-проект «Ізоляція». Вихід завжди є. Школа танців UA21. Танцюй та будь краще. Атракціони віртуальної реальності «Дітач». Борить у світ нових вражень. Майстерня випічки на вкус і цвіт. Це майстерня радості, смачної випічки та подарунків ручної роботи. Кінний клуб «Алегрія». «Алегрія» – завжди правильний вибір. Фітнес-клуб «Афект». Тренуйся та перемагай. Та наш постійний, солодкий партнер «Світлак». До речі, саме час запросити на сцену наступних виконавців. Звісно ж, зустрічайте! Першокурсники Харківського університету радіоелектроніки з привітальним номером. Рукався у твоїх устах, дивився в очі твої сині. Кохання завжди буде з нами. Без тебе щастя неможливе, всі сни про ти за дні тобою, і я по-справжньому щасливий, коли я з твоє. Тільки кохання ніж нами, ти мені крила даруєш, ти мені спишся ночами, ти моє серце вируєш, тільки кохання. Серце зігріває, жаданий сніг безмежні ночі, таких як ти немає. Ти ніжна, вічна і єдина, життя наповнене тобою. Я по-справжньому щасливий. Yeah.
Smother it, I won't let you murder it.
це ще не все. З номером «Каліфорнія» для вас виступає театр пісні «Галатея».
Вы знаете, сухой язык цифры подведения итогов ничего не значит. Вы уже победители. Вы вышли на сцену, не постеснялись, показали свои таланты. Я горжусь, что я работаю в университете, где учатся такие талантливые студенты. Ну и вот подарок. У вас у всех есть уже зачет по физвоспитанию. Здравствуйте, девушки, вы были прекрасны, мы увидели, что вы талантливы, прекрасно поете, танцуете, играете, умницы. Я вам желаю удачи, чтобы ваши мечты сбывались и верьте в свои мечты. Ну что я могу сказать? Каждый из вас кроны молодец, потому что вышли на эту сцену, показали каждый то, что умеет. Это самое главное. Вы этого не постеснялись. Вы просто молодцы. Дякую, шановне журі. Що ж, ми продовжуємо. А для вручення нагород ми запрошуємо голову профспілки ФНУРЕ Андрія Фролова. Тож ми розпочинаємо. В конкурсі краси та таланту «Міс першокурсниця ФНУРЕ 2018» титул «Міс Грація» отримує учасниця під номером 6 Фейчук Ольга. Ваші оплески! Міс Грація! А титул «Міс Оригінальність» отримує учасниця номер 1 – Вітюк Вікторія. Ректора, проректора Василя Васильовича.
Тож, увага! Титул «Міс глядацьких симпатій» у конкурсі «Міс першокурсниця Флорен-2018» отримує учасниця під номером... Отримує учасниця під номером 7! Стає учасниця під номером.